Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Тригубова і я рада представити нашого гостя. Сьогодні це В'ячеслав Ігорович Самарець, заступник начальника відділу ресурсного та інженерного забезпечення управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області, підполковник внутрішньої служби. Вітаю вас в нашій студії. Говорити будемо про ресурсне забезпечення наших установ покарань і про те, чим можуть скористатися люди, які перебувають в цих установах, які відбувають свій термін покарання за подіяну шкоду державі і людям, і як вони будуть там жити протягом осені, зими і до весняного періоду, коли буде сонечко, буде так трохи веселіше всім, так, і тим, хто утримується в колоніях, і тим, хто там працює. І осінь, і буде таким доречним питання про те, от як проходить заготівля продуктів в установах, тому що в багатьох установах є ще свої господарства, так, люди можуть працювати, йдуть закупівлі, як це відбувається? Так, згідно доручення центрального апарату Державної пенітенціарної служби України, в усіх установах Миколаївської області, починаючи з 1 серпня поточного року, розпочалося заготівля овочів та картоплі. Спочатку ми розпочали іменно заготівлю селінь. Це помідори, огірки, кабачки. На цей рік у нас було в плані 40 тонн заготівлі цієї продукції. І можу сказати, що станом на сьогоднішній день заготівля завершена 100%. У нас заготівлено по всій області 40,4 тонни продукції. І вона не тільки, як колись в минулі роки ми заготівлю робили в ями, таке специфічне, а ще і консервована продукція та вже там сеління в спеціальних бочках. Крім того, зараз стоїть перед нами завдання – це заготівля цибулі по Миколаївській області, це майже 37 тонн. Угоди вже існують і майже з понеділка і вівторка ми розпочинаємо також завоз продукції до наших овочесховищ. Ще у нас попереду масштабна робота – це заготівля, крім основної цієї продукції, ще у нас буде капуста, буряк і найбільше – це картопля. У нас по картоплі значна така обсяг, це 387 тонн нам всю Миколаївську область по нашим установам. І якщо так можна скористатися ефіром, запрошую, так сказати, агровиробників прийняти участь в наших тендерах відкритих, які будуть, зараз вже відкриваються, іменно по закупці ми будемо закупляти цю продукцію. Дивіться, я ж не дарма сказала про те, що в деяких установах покарань нашої області є господарства, так, вони ще збереглися, люди працюють, є промислові, так, там, де виробляється продукція промислового характеру, але є і там кілька таких, ми говорили з вашим колегою, що є і власні господарства. От чи є люди там в тих господарствах, які працюють серед засуджених, які вміють робити оті ж соління, оцю заготівлю? Щось виробляють вони самі для себе? Так, у нас в кожній установі є підсобне господарство, і частина товарної продукції, яку ми провели заготівлю, це власного виробництва. Так, вирощували помідори і кабачки, вирощували, і власними силами проводили річ і консервування та сеління. А крім на продаж, як промислова продукція, у вас дуже гарний такий шоурум є при управлінні. Чи не виробляється от в таких об'ємах, щоб можна ще було і продати? На жаль, ми через магазин не можете, нічого так не продаємо. І ні з ким так договорів ви також не можете укласти? У нас є Новобузький виправний центр, який спеціалізується на вирощуванні сільхозпродукції і сільхозтваринництва. Ця установа вже так укладає прямі угоди на постачання з іншими, кому потрібна продукція. Або у них є рослинноводство і є животноводство, крупні рогати, скот та свині. Якщо овочі, це просто потрібно зберігати вміло, так і за потрібною технологією, то також в раціон харчування ж ходить і м'ясо, і риба,
От їх потрібно зберігати вже в більш таких, складних умовах, скажімо так, потрібно, щоб були холодильники. Якщо це багато людей, а в колоніях і в установах виконання покарань дійсно багато все ж таки людей, то потрібно промислові такі об'єми, так, промислові холодильники. Чи є такі технологічні, чи є таке обладнання в установах, і чи достатньо місця для того, щоб зберігати саме такі об'єми, для того, щоб нормально харчувалися люди, які перебувають в установах? Звісно, в кожній установі у нас є відповідне технологічне обладнання, і кожному засудженому, згідно встановлених норм, доводиться норма, і засуджені її також знають, це кожен день він отримує 100 грам м'ясної продукції та 100 грам рибної продукції. Ну, можна підрахувати, що це значні обсяги. А десь в середньому, от скільки людей перебуває там, допустимо, в одній установі, ну, щоб ми Ну, розуміли, в так, от скільки середньому це на одну на сьогоднішній установу, який час, це об'єм? після проведення амністії, зменшилась кількість засуджених в установах. Все рівно перебуває десь в середньому 600-700 осіб. Це багато і потрібно багато продуктів. Так, і можу сказати, що так, ми благодаря саме центральному апарату в цьому році провели масштабну роботу по модернізації морозильного обладнання. У нас так, у нас є морозильні камери в кожній установі, майже на 36 тонн продукції розраховані, але цього було недостатньо. І в цьому році були виділені додаткові кошти, ми змогли придбати нове сучасне обладнання і підготовили відповідне приміщення і запустили в 5 установах. Це Вольшанське виправне колонії номер 53, Вознесенський 72, Арбузінський 83, Казанківський 93 та Снігурівський номер 5, нові морозильні камери. Десь по 20, 15-20 кубів, це в районі 5 тонн мороженої продукції. Ну і слід сказати, що ще крім того, що ми отримуємо морожену продукцію, ми отримуємо і продукцію для харчування засуджених консервовану. Це тушонка різноманітна. В даному випадку, от неділю, як пройшла, ми отримали 27 тонн курятини, 13,2 тонни консерви м'ясні, отримали кільку в томатному соусі, також 14 тонн, а ще раніше була отримана у нас риба в цьому році також вперше, це риба сарданелла, доволі гарна на смак риба, дуже більше ніж Поживна. 43 тонни продукції. От звідси у мене вже питання наступне про раціон харчування, тому що людина, яка перебуває і є обмежена у пересуванні, так, у якомусь такому, активному способу життя, так, тому що бігати, стрибати, займатися спортом достатньо складно, навіть якщо для цього є умови, і там кімнати і відпочинку, і релаксації, можливо, є десь якісь спортивні такі приладдя, так, для того, щоб це робити, але все ж таки обмеження волі, обмеження руху. Тому раціон потрібно враховувати, так, і складати з урахуванням у того, де людина знаходиться, скільки там він часу перебуває, і яка його фізична активність, хто цим займається, чи є спеціальні Та для цього розроблені люди. спеціальні норми в залежності від або це звичайна норма, або для осіб, які хворіють на різні Так, є ще форми й хворі, заболівання, так. так точно. І в залежності від цього у нас біля 11 норм, по кожній нормі є различні види харчування. І в тому числі найбільші норми по харчуванню на одного засудженого, якщо брати розрізів на місяць, наприклад, по Снігурівській топлікарні, у нас на одного засудженого використовується на харчування близько 1,5 тисячі гривень на місяць. А в інших установах це близько 500 гривень на місяць на харчування. Колонія, так, установа покарання, от Снігурівська колонія, так, там, де люди знаходяться, які хворіють на туберкульоз, це виняток, так, це дійсно, і лікарняна установа також, Так, так, це для лікарня. людей, які відбувають покарання.
Є звичайні засуджені, так, але у них, наприклад, цукровий діабет або ж там якісь шлункові захворювання хронічні, їм також потрібна певна дієта, як з цим, от в звичайній Для основі. цих засуджених у нас також є норми і определенні норми харчування. Для них видається, вони отримують, можуть в залежності від своєї хвороби, отримують звичайну норму і додаткове харчування дієтичне. Це може бути і масло тваринне, і сир твердий, і можуть бути яйця курячі, і фрукти сушені. Ну, молочно-кисле, молоко, Ну, сир – це тобто все те, що вони і мають право, і вони спрямування це так отримують. захворювання і все, що потрібно. Якщо людина приходить вже з медичною карткою, так у нього було, він був у медичній установі, так він приходить з медичною карткою, там, де написаний діагноз, це одне. Всі зрозуміють, так, керівники, що ось є така людина, там передається вже харчування вже з урахуванням його діагнозу складається, якщо виявляється це під час вже перебування в установі, там під час медичного огляду, чи є можливість ввести оце харчування для такої людини, Звичайно, змінити його? звичайно. На підставі медичного огляду подається рапорт на ім'я начальника установи медичної служби, і в залежності від того, яка хвороба у засудженого, визначається, яке меню для його харчування, дієтичного харчування. І він отримує це меню на протязі свого лікування. Плата за харчування. Це видається безкоштовно, людина перебуває і харчується, або ж це враховується з його якихось грошей, які він отримує там, наприклад, за свою роботу. І так, можна так А сказати. в яких випадках так, а в яких випадках інакше? Є умови законодавства, в яких сказано, що інваліди першої та другої групи, жінки з вагітністю понад 4 місяці, непрацюючі жінки, які мають дітей у будинках дитини при виправних колоніях, непрацюючим чоловікам та жінкам, які досягли пенсійного віку і не одержують пенсії, а також особам, звільненим від роботи за хворобою, це у тому числі на активну форму туберкульозу, надається безкоштовне харчування. Воно якось відрізняється від того, що отримують Ні, всі? вони Ні. абсолютно однаково. Що мають право безкоштовно харчувати, що яких утримують за харчування, всі отримують однакове харчування, нікого не притісняють. А щодо того, чи є в установах ці такі лавки, там магазинчики невеличкі, там, де можна придбати щось потрібне для себе, не заборонена для використання в установі виконання покарань, але все ж таки поза то, без того, що це видають так чи привозять родичі, чи можна щось придбати? І що це за речі, які можна придбати і використовувати? В усіх установах Миколаївської області існують магазини, де засуджені або ув'язнені, як, наприклад, в Миколаївському слідчому ізоляторі, мають право отримати продукти першої необхідності. Ну, це не тільки продовольча група, Не так? тільки продовольча група, тут можуть бути різноманітні речі, і особисті речі, і речі гігієни. У нас є в кожній установі стіл замовлень, і якщо того переліку товару, який існує в магазині, недостатньо, засуджені мають право на стіл замовлення, якщо у них є кошти на особовому рахунку, замовити цей товар, його привезуть, і не зможуть отримати це в магазині. Що категорично не можна не замовляти, не передавати, не придбати і не використовувати? Ну, можу сказати, що цей перелік великий, взагалі-то. Ну, десь Але є, ну таке так, ж. з основних предметів, це, понятно, щоб всі змогли зрозуміти, це зброя, це будь-які спеціальні засоби, будь-які пересувні засоби, гроші, мобільні телефони, психотропні речовини, лікарські. Навіть якщо лікарські якісь медикаменти передають родичі, вони не мають права зберігати засуджені у себе, а не зберігаються.
медичній частині і видаються заслуження, коли згідно встановленого, як сказати, лікар встановлює, як він повинен приймати ці лікарні засоби. Так, графік, так, да. Якийсь, да. От ножі, брітви, фотоапарати, оце все заборонено. Великий перелік заборонених речей, на жаль, ну, він існує законодавство. До того, що, ну, приїздять, звісно ж, якщо у когось є родичі, є друзі, вони приїздять на побачення до тих людей, які перебувають і які відбувають покарання. Ну, для довготривалих таких побачень потрібно, щоб було місце, так? Місце, де б вони могли і спілкуватися, і заночувати. От як з цим, як вони виглядають, ці місця, чи є там комфортними умови для того, щоб відпочити, побачити своїх родичів. І як вони змінюються? Кожен рік проводиться робота, як то кажуть, не стоїмо на своєму місці, рухаємось далі. В кожній установі ми вже маємо кімнати підвищеного комфорту, крім звичайних кімнат, де ліжко, тумбочки, стіл та стільці підвищеного комфорту вже обладнані окремими кухнями, які сучасні прилади встановлені, сучасний телевізор стоять, і також навіть є... Якщо родина, так... Да, якщо спроможна, оплатити орієнтовна вартість перебування в таких кімнатах становить близько 140 гривень за добу. В таких кімнатах навіть є кондиціонер. Скільки днів найдовше побачення? Найбільше 3 доби. 3 доби. Від 1 так до 3. Да. Ну і крім того, звичайно, є краткочасні кімнати. Там вже родичі можуть спілкуватись. Просто спілкуватися. Ну, 2 години, спокійні. Друг на друга подивитися, обмінятися якоюсь інформацією родини. Що до умов перебування? Тому що так, як ми прямуємо до Євросоюзу, там дуже відрізняються умови перебування в їх установах покарань від наших поки що. Але ми ж все ж таки хочемо, щоб це було людяно, людські, і були умови для того, щоб вони гідні такі для людини. Що робиться у цьому напрямку? Ремонти, ще раз ремонти. Ну, що таке оновилося, от які, наприклад, установи покарань, можна сказати, що вони оновилися так дуже добре за цей там рік, наприклад, за минулий рік, за ці півроку? Ну, за минулий рік, от я вас запрошував на відкриття в Миколаївському слідчому ізоляторі короткострокових побачень. Так, там сучасне короткострокове побачення відкрилось, там і кімната побачень тривалих, і переоборудували, і вже мають право там не тільки отримувати зустрічі з родичами засуджені, а ще мають право, ну, звичайно, а ще й до вічного позбавлення волі мають право також. Їх додатково обладнали спеціальними захистами, і вони вже також мають можливість зустрітися зі своїми родичами. Були відкриті, якщо я не помиляюся, і кімнати там матері і дитини, так, в тому ж слідчому ізоляторі, да. так, як було. І це минулий чи позаминулий рік було? Це було в позаминулому році, а майже кожен рік у нас в Миколаївському слідчому ізоляторі, скажімо, така подія, що рождається по одній, а то і по 2 дитини за рік. І якраз в цій кімнаті жінки мають можливість отримати максимальні умови для... Ну, в тому стані, в якому вони перебувають в тій ситуації, так, то так. Це максимально. Так, ще що? Ну, ще у нас провели, знаєте так, я можу сказати, що сучасні умови і ремонти, які проводяться, це не тільки кімнати, де проживають засуджені, а це взагалі підготовка до роботи установи дозимку. І вона ділиться не тільки на те, що ми зробили котельні і робимо, продовжуємо робити ремонт котелень і систем теплопостачання, енергопостачання, а ще проводимо різноманітні роботи по всій території установи. Це і благоустрій установ, це і приводимо зовнішній вигляд будівель, і автогаражів, і кімнат побачень, і дахів гуртожитків. Це цілий комплекс робіт, і за цей рік нами витрачено близько 415 тисяч гривень
на проведення цих поточних робіт. Ну, от ми говорили про раціон харчування, так, людина потрібно, щоб людина добре харчувалася. Взимку потрібно, щоб було тепло, так, але у нас ще є така ситуація, що потрібно ще й енергозберігаючі заходи, так, щоб втілювати для того, щоб не було перерозходу енергоносіїв, тому що ну, у нас і дороговартісні, і не завжди їх вистачає. Що, наприклад, зроблено для того, щоб енергозбереження воно було на першому місці? Щоб було і тепло, і енергія зберігалась. Я зрозумів. Ну, для того, щоб було тепло, опять-таки, ми готуємось до зими в нашій котельні. А це, опять-таки, не тільки котельні, а ще закуповуємо необхідне вугілля для нас. А альтернативні види палива? Ну, вугілля – це якраз так, для... альтернативне, не традиційно альтернативне, скажімо так. Крім того, ми ще закупаємо дрова, в минулому році закупали торф, брикети, торфяні брикети закупали. Тобто обладнання котелень дозволяє? Дозволяє, так, використовуються всі ці альтернативні види палива. Але крім цього, ми ще в цьому році розпочали масштабну роботу і побудували спеціальні наші пічки для випічки хліба та котли для приготування їжі на альтернативних видах палива. Саме це нас побудило зростання тарифів на електроенергію. Хочу сказати, що вони так же, як і для всіх громадян України, зросли в установах виконання покарань. І для того, щоб дати можливість засудженим більшій часті користуватися електроприладами, ми були вимушені економити на інших напрямках своїх діяльності. Крім того, майже в усіх установах області проводиться робота по придбанню енергозберігаючих ламп. Склопакети енергозберігаючі встановлюємо, тобто замінюємо, вже не просто проводимо ремонт, а робимо заміну старих вікон на нові сучасні склопакети. Це надійно і це справді дає ефект і тепло в приміщеннях. І крім того, що в установах покарання є засуджені, люди, які відбувають покарання, є люди, які піклуються про них, які працюють там, а це багато людей. Що робиться для них, тому що свій робочий час вони проводять саме також там, і для них потрібні також комфортні умови для того, щоб вони нормально працювали і їх робота була якісною. Ну, якщо розглядати з питань ресурсного забезпечення це питання, то можна сказати, що наша основна роль стоїть в тому, щоб забезпечити працівників наших органів і установ форменним одягом. Наприкінці минулого року у нас була виділена значна кількість коштів, і ми змогли майже 80% особового складу, молодшого особового складу, оновити їм форменний одяг. Це камуфляж та черевики з високими берцями. А вже в цьому році центральний апарат виділив нам матеріал і організовано пошиття форменого одягу для вже офіцерського складу. На сьогоднішній день теж близько 150 осіб вже отримали нову форму. І продовжується робота. Надіюсь, що до 1 грудня ми завершимо це питання і зможемо максимально оновити нашому складу офіцерському форменний одяг. Крім того, по всім основам маються ще у нас для наших працівників організовані буфети, і не мають можливість, скажімо так, не так, як в минулому ще в російські часи, в совєтські, в радянські часи, да, як ходили на роботу. Ну так, да, зі своїм, так? Так, да. Вже є можливість нормально пообідати спокійно в приміщеннях, оборудованих для цього. Дякую. Дуже швидко сплив час нашої програми. Дякую вам за те, що ви були з нами, що ви прийшли до нашої студії. Приходьте до нас іще за інформацією. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтеся з телеканалом «Миколаїв». Дійсно, нікому не хочеться потрапити у таку ситуацію, щоб попасти до установи виконання покарань. Але життя є життям, трапляється різне, тому якщо ваш родич, ваш знайомий і
ваша близька людина дійсно потрапила в таку ситуацію, не опускайте руки, підтримуйте його у всьому. І тоді життя після того, як людина вийде на волю і потрапить до нашого суспільства, буде і для вас, і для неї більш комфортною, більш щасливою, і ніколи тих помилок, які були допущені у минулому житті, ніхто не допустить. Підтримуйте один одного. Це дуже велика сила. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.